Вітаємо всіх на набоженствах перших субот місяця. Приходимо, щоб перепросити за зневаги Пресвятому серці Марії. 3 червня в першу суботу місяця на подвір'ї митрополитчої Курії розпочався молебень до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Урочисту святу месу очолив отець Григорій Драус у співслужінні з отцем ректором Вищої духовної семінарії Святого Йосифа отцем Петром Бжеським і настоятелем Львівської домініканської спільноти отцем Ігором Гнюсом і священниками львівських парафій. Цього разу літургію та роздуми Святого Розарію приготувала парафія Святого Йоанна Павла ІІ у Львові. Після святої меси усі присутні перед виставленими присвятими дарами молили Лися розарієм у намірі перемоги і миру в Україні. На завершення літургії вірні перейшли молитися перед все ще, на жаль, зачиненим для римокатоликів храмом Стрітення Господнього. З огляду на воєнний стан, традиційна розарієва хода вулицями міста, яка відбувається у Львові кожного місяця із травня по жовтень, все ще не відновлена. Питання Святого Євангелія від Марка. А якщо скажемо, що від людей, вони боялися народу. Молитися за мир, за перемогу, за військо. Хіба Бог не знає, що це нам так життєво необхідно? Про це треба нагадувати Богові? Бог хоче дати всім нам дари тільки через нас, через нашу віру і навернення до Бога. Сенс перших субот саме такий – навернення сердець. Бог безмежно любить нас і бажає нам добра. Тому його дари приходять через нашу віру, яка виражається і зміцнюється молитвою. Всемогутній Боже, поглянь на молитви і дари Твоїх вірних. Вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією. Амінь. Надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви.